Корчун сьогодні – це суцільні руїни. До війни мальовниче селище під Києвом приваблювало тишею і природою. Ліс, поля, каскад озер і річка. Росіяни думали, що маленьке село стане їхніми воротами до Києва. Мощун же став їхньою брамою в пекло. Добрий вечір, ми з України. Їх дуже багато тут лягло. І лягали тут елітні війська російські. Вони не розчитували такого супротиву. Шлях через Мощун росіяни обрали після того, як українські військові підірвали мости в Бучі та Ірпені. І єдина ціла переправа через річку Ірпінь була саме в Мощуні. І не просто переправа, а радянська, танкова, яку знищити було непросто. Оцю машину ми перший раз підривали мост. Ну, у нас не вийшло з першого разу. Там, і ми б замітили, якраз коли підривали із мінерами, замітили, що йде колона. Танкову переправу вдалося підірвати лише з третьої спроби, розповідає Андрій. Був такий Олег, теж місцевий житель, який загрузив свою машину 1,5 тонни взривчатки. І тільки 1,5 тонни взривчатки змогли підірвати цей міст. Андрій – мешканець Мощуна, який з перших днів війни став провідником і помічником наших бійців 72-ї бригади. Він знає кожну стежку, кожен канал і згин складного рельєфу місцевості. На щастя, у росіян не було такого провідника. Тут поле, все рукавами, при совдепі меліорація була. І щоб не так трясовина така була, їх перекопали каналами і щоб осушували торф. Вони не знали, як машинами пройти. Природа нам дуже допомогла, це по-перше. Рельєф у нас, поля тоді розкисли болото, танки вони сідали. Дуже поміг Ірпінь, коли мости підірвали, підняли воду, і вже їм дуже тяжко було переправлятися. Вони кидали понтонні переправи, ми їх підривали. І навіть десятки російських орланів, які кружляли над селищем, не допомогли зрозуміти ворогу, де ті дороги, якими можна обійти перешкоди. Я так зрозумів, що вони з орланів зрисували те, що вони побачили, як дорогу, але з орлана ти дивишся одне, а коли ти сидиш в бронетехніці, це зовсім друге. І вони чого тут попутали? За річкою Ірпінь стояло російське військо. Прориватися в село вони намагались групами під прикриттям своєї арти. Та наші військові демонстрували їм українську гостинність. Створивши кілька опорних пунктів, так званих «Олімпів», в різних куточках села, наші бійці досягли ефекту присутності чисельного війська. Ворог не міг зрозуміти, скільки ж насправді охоронців у Мощуна. Мощун умовно розділений на два райони лісосмугою. Перший район – дачі. Саме там стояв укріппост наших військових «Олімп-1». «Олімп-2» розташовувався в цій лісосмузі. Бачимо, залишилися ще окопи. Саме тут велися найзапекліші вуличні бої, коли росіяни прорвали першу лінію оборони. Саме тут загинуло найбільше захисників Мощуна. Адже стояли вони не на життя, стояли вони до останнього. Це удар від авіабомби, який скинули на наших. Можете собі представити, який це розмір був бомби. Воно вже трошки засипалось, воно було більше. Ну, якраз 7, 8, 9 тут в селі реально творився ад. То, що вони кидали все, що могли. Коли бойові буряти закінчилися, а ззаді йшли загранотряди кадировців, то вже пішла десантура. Ті хлопці воювати вміли і знали, що вони роблять. Вміли воювати і наші хлопці. Під ногами загарбників горіла не тільки земля, а й вода. Українські захисники підривали мости, понтонні переправи, не даючи ворогу просунутись далі. Росіяни кілька разів заходили в село і щоразу їх вибивали звідси. Давайте проходимо вулицю, знахар прикриває. Я крию. Прикриваємо. Проходимо. Проходимо.
Тепер зайшли 72-га бригада, потім і Айдар заходив сюди, і азовці. Були різні підозріли. 72-ка доблесно тут билася. Перша, друга ротація. Дуже, дуже багато хлопців тут лишилося. Своє здоров'я і своє життя. В селі була організована тероборона. Хлопці теж билися, як звірі тут. Вони не могли зрозуміти, що село стане так, як... Ну, просто не розбіглися мужики, а мужики просто сталися і боронили свою землю. Якби оборона Мущина провалилася, можна передбачити, що російські війська зайшли б через райони Пущі-Водиці, ну, фактично, вже на околиці Києва. Та Мощун заплатив велику ціну за свою героїчну оборону. Росіяни зруйнували 80% Мощуна. Про масову відбудову мови немає. Якщо є успішні випадки відновлення, то це, скоріш, поодинокі випадки завдяки волонтерам або закордонним меценатам. Але люди повертаються додому. Частіше за всього живуть в сараях або літніх кухнях. Адже, от, наприклад, є модульні будиночки, але в них не можна ставити буржуйку, а світло в селі є всього 3 години. Мати живе в літній кухні. Там є ще. Там буржуйку поставили. Катерина Мархонос незабаром має повернутися до свого будинку. Вона одна з небагатьох щасливиць, чиє житло вже почали відновлювати за сприяння Міністерства економіки та розвитку Німеччини. Відстроюють наш дім. Коли я приїхала, я тиждень ходила, плакала, не перестаючи. Це не можна було дивитися на це все. У нас все було. Ну, нічого. Я сказав Зеленський, що в нас відбудується, буде ще краще. І ми на це надіємося. Мощун став одним із форпостів, який зупинив російські окупаційні війська на підступах до Києва. Прорив лінії оборони в одному з міст. Насправді він означає, що ворог може заходити з флангу і з тилу на українські позиції. Ці рубежі могли би бути вже безпосередньо в місті. Не на підходах до столиці, а безпосередньо в місті, і бої вже йшли би десь на території столиці. Битва за Мощун стала однією з найзапекліших під час оборони Києва і тривала до 21 березня 2022 року. Експерти кажуть, що перемога в ній стала одним із вирішальних епізодів першого етапу повномасштабної війни. Наталія Білогурова, Сергій Приходько, телеканал «Київ».